англійською знову? А, ні, можна англійською, це для стріму. А, дякую. А для стріму треба також англійською? Я ж на стрімі лишаюся. Доброго дня. Перекладу? Дякую. Доброго дня, я зіскучився за вами. I just got the haircut, this is it. You know, I don't have a new haircut. 50 днів. Давайте по тих речах, по яких ми говорили на першому нашому брифінгу, які є пріоритети, по них швидко прийдемося, і я з радістю відповім на ваші запитання. Пріоритет номер 0, я його називаю, номер 0, є залучення коштів, залучення ресурсів в країну, внутрішні і зовнішні джерела. Щодо внутрішніх джерел, це буде пріоритет номер 2 – дерегуляція. Щодо зовнішніх джерел, минулого тижня ми разом з головою Національного банку і міністром фінансів були в Сполучених Штатах, в Вашингтоні. Я, крім цього, мав ще напередодні цієї поїздки одноденну поїздку в Німеччину, якщо вам буде цікаво, в Берлін. Там були певні зустрічі цікаві, також важливі для саме цієї цілі. Переговори з Міжнародним валютним фондом інтенсивні, Світовим банком. Справа рухається до угоди. Суми, які називав Міжнародний валютний фонд, ви знаєте. Свою вони ще уточнюють, але загальний пакет є більше, ніж 20 мільярдів доларів, про які ми взагалі говоримо в цілому, враховуючи двосторонню допомогу з інших країн, включаючи в першу чергу Сполучені Штати, з трьома членами адміністрації якої були у нас також достатньо продуктивні зустрічі. Перший пріоритет був закон про державні закупівлі. Він був внесений робочою групою, яка працювала в Міністерстві економіки, але інтенсивно залучала громадських активістів. Уряд пізніше вніс, після доробки, вніс цей закон на затвердження Верховною Радою. Я особисто вдячний прем'єр-міністру за те, що він особисто його представляв, бо, ви знаєте, голосування, якби це робив не прем'єр-міністр, то очевидно, що було б важко отримати навіть такий результат. Але закон прийнятий. Відповідно, що на це місце першого пріоритету ми зараз ставимо просування експорту, яке буде неможливе без залучення інвестицій. Тобто ці дві речі повинні йти разом. Ви знаєте, що з 24 квітня Європейський Союз відкриває, по суті, свої ринки для українських товарів. Поки що тимчасово, до 1 листопада, в надії, що ми разом з Євросоюзом підпишемо другу частину угоди про асоціацію. Але це відкриває абсолютно унікальну можливість для українських компаній. Я, знову ж таки, скористуюся метафорою, яку часто використовує прем'єр-міністр, це те, що це відкриті двері. І найгірше – це стати в цих дверях і дивитися. Бо відкриті двері ще не означає перемогу. Там ще треба зайти, а він навіть часом каже «забігти» і перемагати. Ну, є конкуренція європейських компаній, американських компаній, китайських, азійських, інших, яку треба вигравати. Вчора була нарада з підприємцями, з менеджерами про підготовку якраз до цього процесу. Я весь час наголошую на тому, що це маркетинг і інновації, які дадуть нам результат у цьому. Я цитую в даному випадку Пітера Дракера. Все решта – це затрати. Затрати, між іншим, теж є важливі, тому що ми хочемо зайти туди з найкращим товаром, бажано, з найнижчими затратами. Відповідно, тоді наша маржа буде найкраща. І ми повинні працювати і по чисельнику, і по знаменнику. Ну, я вважаю, що це одна з таких наших зараз ключових ролей Міністерства економічного розвитку, тому що цих слів «маркетинг і інновації» я рідко чув, як і протягом останніх 50 днів, так і особливо до цього. Я значно частіше чую заміщення імпорту, я значно частіше чую захист національного виробника. Це є важливі речі. Але країни, ну, є гарний вислів, що найкращий захист – це напад. Ну, в даному випадку найкращий захист національного виробника – це експорт, на наш погляд. Експорт нашої продукції, наших товарів і послуг. Тобто це стає зараз першим пріоритетом на місце вже
прийнятого закону про державні закупівлі. На другому місці залишається дерегуляція. Два закони з нашого спільного пакету. Там, я хотів би це наголосити, бо це не тільки наш пакет, не тільки мій пакет. Це спільний пакет з нашими колегами, друзями в суспільстві, в Верховній Раді. Два закони вже прийняті. Вчора я був готовий представляти наступних 5. Якраз на момент, коли я мав виходити на трибуну, голова вирішив закрити засідання. Ну і зрозуміло чому, тому що було видно, що є проблеми з тим, щоб набрати необхідну кількість голосів в залі. Він, напевно, вирішив не ризикувати, відповідно, що, на жаль, цих 5 законів переноситься на наступний сесійний тиждень. Швидше всього він буде в травні, вже після свят. Це, на жаль, тому що ми були готові, там, я думаю, що там питання було 30-40 хвилин, і вже 5 законів би пішли би на перше читання. Я надіюсь, звичайно, це була справа Верховної Ради, але так, як ми бачили, якби була необхідна кількість голосів, то вже можна було вам про це розповісти, на жаль, прийдеться це перенести на травень. І з приводу людського капіталу, нашого третього пріоритету, ми провели вже ряд нарад з представниками бізнесу, з представниками освіти, з першим замміністром освіти. Питання йде, чи пропонує українська освіта в цілому, тобто не тільки та, яка підпорядкована Міністерству освіти, а чи пропонує українська освіта в цілому той набір знань, навичок і підходів, який потрібен бізнесу. І, як розумієте, це питання риторичне, і це питання, яке стоїть в будь-якій країні. Тобто це не є тільки там суто українське питання. Я радий, що ми тут приєднуємося до глобального тренду, бо в будь-якій країні про це говориться. Тому що в 21 столітті рано чи пізно ми повинні переходити від ресурсних галузей до більш інтелектуальних. Але інтелектуальний, як, ну, наприклад, зараз говорять про емоційний інтелект, соціальний інтелект. Тобто це не тільки розумовий інтелект, і це не тільки технічний інтелект. Чи ми даємо цей продукт? Чи наші молоді люди, чи наші старші люди готові до роботи в глобальній конкуренції в 21 столітті? Мені часто говорять, що це такий дуже довгостроковий пріоритет, і перші результати будуть видно через 5-7 років. Це значно, ну так, судячи з усього, значно перевищує там каденцію нашого уряду, навіть теоретично. Ось. Але я завжди відповідаю, що якщо ми зараз нічого не зробимо, то через 5-7 років не буде результатів. Тому міністерство бачить себе як таким містком між бізнесом і освітою, освітою в широкому розумінні цього слова. Тобто, от я сказав, включаючи ту освіту, яка не підпорядкована Міністерству освіти, тому що, ну, наприклад, такою є самоосвіта. Один з таких потужних каналів того, як можна розвивати свої знання, як мінімум, навички, напевно, підходи, можна це робити по-іншому. Ось. Так що цей пріоритет також включав мої поїздки в регіони. Протягом цих 50 днів я був в 4 містах. Донецьк, Харків. Що з 50 це були кращі 4 мої дні. Бо це зустрічі з живими підприємствами, з живими компаніями, з живими студентами, викладачами, менеджерами, підприємцями. І я думаю, що ми в обидві сторони багато що навчилися під час цих поїздок. Я багато що дізнався про проблеми, які саме там є на місцях. Ось. Завжди моє останнє питання було до бізнесу, які люди вам потрібні. З цим я йшов якраз в викладацько-студентську аудиторію. Ось, так що, ну, крім того, як ви розумієте, про це говорилося також багато, що ми повинні бути більше на Сході особливо. Я думаю, що ми повинні бути будь-де більше, ось, але на Сході особливо, тому що там є достатньо багато міфів, хто ми є і звідки ми прийшли, які наші погляди. І, відповідно, що найкращі ці міфи знімаються комунікацією, так як у нас зараз з вами, хоча тут міфів, можливо, менше. Так що давайте перейдемо до двосторонньої комунікації, спілкування. Буду радий відповісти на ваші запитання. Доброго дня, пане Павло. Ну, в бік від останніх ваших слів йду. На заступника міністра
Міністерства доходів і зборів. Він сказав, що ви у уряді є головою групи з реформування податкової системи. Це також дуже важливо для бізнесу, для того, аби була єдність в Україні, і це нас об'єднає. Розкажіть, будь ласка, які є плани і, головне, яка динаміка передбачається? Як швидко це буде реформуватися протягом там 5 років, року? Як швидко малий, саме середній бізнес, який найбільше потерпає, відчує зміни, і це стосується і можливості виведення в стіні готівкового обігу конвертаційних центрів, це 60 з гаком відсотків на податків на заробітну плату, це стосується схем з податком на додану вартість, яка тісно з цим пов'язана. Головне, люди, як найменші, найуразливіші в цьому випадку, швидко зможуть розраховувати на підтримку. Дякую. Ви особливо там останньою частиною зачепили вже повністю всю нашу фіскальну систему. Я давайте все-таки звужу це назад до податків, бо я не є відповідальний в уряді за всю, за видатки також. Тобто ми справді зараз сформували. Я думаю, що вона буде доформовуватися практично весь свій час, всю свою роботу. Бо є багато людей, які мають погляди, яким цікаво там донести свої думки, і чому вони не могли підключитися пізніше, чи в будь-який час врешті. Група справді формується. Ми справді за неї відповідаємо, за цю групу, що логічно для Міністерства економічного розвитку. Поки що зрозуміло ряд принципів, які ми хочемо від майбутньої податкової системи. Ну, перш за все, вона повинна бути ефективна, тобто вона повинна приносити гроші в бюджет. Зараз є системи, пропонуються системи, які, ну, на перший погляд красиві, бо вони прості дуже. І це, між іншим, хороший принцип також. Тобто ми хотіли б, щоб, це другий важливий принцип, щоб система була якомога простіша. Не аж такі прості, як деякі інші системи, які зараз нам пропонують, тому що ми не можемо перевірити їхньої ефективності. Тобто все-таки ефективність повинна бути першим принципом, друга є простота. Між іншим, ці речі співпадають. Це частково тягне за собою також зменшення кількості податків і зменшення, суттєве зменшення часу на їх адміністрування. Бо проблема навіть не стільки в тому, скільки є податків, скільки в тому, скільки часу забирає і підприємцям проадмініструвати ці податки зі своєї сторони, і потім державі проадмініструвати з іншої сторони. Ось, напевно, що це точно означає перехід на більш електронні методи і інструменти, які ми також зараз розглядаємо, достатньо цікаві, які дадуть можливість громадянам відчути, що це їхні гроші, які йдуть конкретно, якщо ви зачепили тему видатків також, і, наприклад, ви згадали про допомогу найбіднішим, щоб цей зв'язок був ще чіткішим. Зараз, секундочку. Ось. І також мова йде про один з принципів розширення бази оподаткування, і таким чином завдяки цьому можна буде зменшити податковий тиск. Тобто через те, що ця система повинна бути стимулююча для інвестицій і для зростання, і через те, що вона повинна бути якомога широкою, тоді ми надіємося, це одна з цілей є зменшити податковий тиск, бо я думаю, що загальна ефективність залишиться або навіть покращиться. Ну, головне питання було, я, можливо, трошки заплутано спитав. Головне питання перше – динаміка, в якому приблизно час. Буде можливість все-таки вести чесно бізнес, виводити його з тіні, бо 99% хотіли б все сплачувати і не морочити собі голову приховуванням. Оце я, можливо, не чітко. Дякую. Динаміка, ну, це очевидно, не є 5 років. Нас ніхто не мислить термінами 5 років зараз, крім виходу на 10 тисяч доларів на душу населення, і це 5-7 років. Ось, всі інші речі повинні робитися там. Терміни є місяці, навіть не роки, а місяці. Тобто ми говоримо про достатньо такий найближчий час, ми говоримо про, я б сказав би, місяць стратегії, так, мінімум там загального такого основного бачення. І пізніше, звичайно, що вже буде розроблені деталі.
Як це вплине? Давайте ми спочатку подивимося, в чому буде суть стратегії, але очевидно, що наші наміри є найкращі, ті, які я вже озвучив. Дякую. Так. Oh, sorry. Do you feel the weight of the world on your shoulders with President Obama, Secretary Kerry, Ashton, and the rest of the international community now looking to you, your economic team, to de-escalate and decentralize, proving to Eastern Ukraine that they're going to be able to keep their money there, reinvest, revitalize, and repair their buildings and their communities and the like? I do feel the weight. I could feel it in Washington, D.C. During 4 days, two of which were weekends, we had some 45 meetings, each of us. So we were just running from the meeting to the meeting, and many meetings were at the highest level. And I should say that the other parties were absolutely well prepared for the meetings, knew the details, were asking pointed questions. So all of that meant that the interest is there, at least. And of course, that means that our responsibility is pretty high. I mentioned about three members of US administration that we were honored to meet, Secretary Liu, Treasury Secretary, Commerce Secretary Pritzker, the US Trade Representative Froman, IMF, we had a meeting with Christine Lagarde, and so on. I can go on and on. The World Bank, EBRD, and so on. Now, regarding the East, of course we do feel the weight. That's why my first working trip was to Donetsk. And the third one was to Kharkiv. I would agree with basically everything in your question, apart from the word de-escalate, because I don't know how the economic team can contribute to de-escalation. But we do want to have this de-escalation because it's pretty difficult to talk about any reasonable, intensive economic activity if we do have military escalation. So we want to de-escalate, and regarding Crimea, we should say even more than de-escalate because it's too late to de-escalate. We were talking about this at the beginning of March. Now, unfortunately, we have to say de-annex or de-occupy. No, let's have a follow-up because it's a good tradition, actually, in the West that there's a short follow-up, short answer, okay? Would it be possible to take this facility and maybe spend several days with your economic teams, such as with Grossman and others, do aerial photos of those particular cities, look at all the areas with the comprehensive planning template and others, and showing how they can focus on public-private partnerships to reinvest that money, doing weatherization projects, doing revitalization of their schools, their football fields, building new parks, etc. So, you know, it's really difficult for the economics folks to get their word out when everyone's running around trying to do, you know, anti-terrorist operation. So you guys taking the lead, which you've been empowered to by the international community, several days showing what you could do, comparing, contrasting with, you know, other places in the world that's doing very, very well. Why should they send their money to Kyiv for, you know, corrupt leaders in the past that bought luxury goods, or in Moscow like they did 20 years ago for Moscow to spend their money? Thank you very much. Let's stick to short There was follow-ups. A bit longer follow-up, but let me do a short answer. Sure. And a little bit longer follow-up on that is that we do plan to have a comprehensive investment plan that, of course, will concentrate on the east of Ukraine, too, with the priority areas. Both in terms of industries and regions, and with the specific projects like you have mentioned. You went actually very much into details. We'll probably keep it a little bit more general,
But still with the specific investment plans for the east of the country. Greetings, Secretary. The GRIPNA has strengthened dramatically in the last 2 days, 3 days. Is that the agreement, the $20 billion that you were talking about, or are there other factors there? Kubiv is apparently a genius from the way he organized Maidan, obviously from the first day it ran like a clock. Did he do something brilliant to cause this sudden reversal before I could change my dollars? I feel your pain. I understand. You lost the opportunity. It was the best one was on Monday. But first of all, it's over $20 billion. And second of all, the money is not in Ukraine yet. So I think the talk might have influenced, especially the positive talk that we have. But physically the money is not in yet, but the talk is in. So as we know, talk is important for financial, or substantiated later on with actions or substance. Look, I will be happy to pass your kind words to Chairman Kubiv. He misses those because he was heavily criticized for the as well as sharp devaluation of hryvnia last week. So I think he would be happy to know your appreciation of what happened, apart of the fact that you missed the opportunity. But for many Ukrainians, I think, well, at least I can see from the messages that I'm getting and from the tone of the messages that I'm getting, of course, people feel better now than they felt back on Monday. Look, markets tend to overreact, as we all know. So that's what we were saying a week ago. I mean, probably all the economists in the country were saying that this is overreaction. Markets became jittery for different reasons, key of which we think was developments in the east of the country. Now that even these developments seem to have to be on a better track after, especially hopefully after yesterday's discussions in Geneva. Plus some smart moves, I should say, on the part of National Bank, I think, that reversed the trend back into the, I would say, natural, I wouldn't say normal, but probably more natural levels. Thank you. I'm sorry. He actually, from what I know, he didn't spend at all. So other means were used. A few questions here. But he was prepared to do so. That's also important. So probably in this case, the talk was still important. Yes. Andrew Higgins from the New York Times. As part of your your successful efforts to get a deal with the IMF, you've agreed to reduce domestic energy subsidies, something that previous governments had always objected to because it was too politically costly. In light of events, though, in the East, do you think this is really possible to reduce these subsidies and risk just inflaming talk about rising costs as one of their main complaints? Right. Well, first of all, let me comment on the word successful, and I would say hopefully successful, okay? Because we agreed with the IMF that we will be very careful with the wording. We expect the board meeting of the IMF. And of course, we expect a positive decision on Ukrainian issue, and that would be a success. Okay? We are not there yet. Regarding the subsidies, yes, they were cut. They were cut because first we had no money to sustain them in the future. We could have got the money. That's what Ukraine did in December, and was about to do this in January, but at the cost of, we think, of great part of independence. And then people on the squares and streets revolted, saying that that this price is too high to pay for the gas. In this case, it means that we have to go to normal, I would say, world market price, but in this case we can go a little bit softer because we still produce some gas in the country.
so we can take the weighted average of the price and the cost of the locally produced gas, and with this amortize the price of the gas for the next, I would say, 3 to 5 years. In the future, I still think that any government would want to have the world market price for gas, because that's that has a very strong regulatory role. And what regulatory role I'm talking about, it's when the price regulates the consumption. And as you know, Ukraine is the least, or one of the least, energy efficient countries in the world. Meaning, in other words, it uses the most of energy, together with a few other countries, for $1 of GDP, which is at least embarrassing, if not more, you know. And that should be corrected too, because, you know, we are stealing, we are taking away, maybe not stealing, but if you're subsidizing, it's almost stealing from the future generations. So that should be corrected too. And I'm saying this because I hope that the people in the East understand it too. How strong the effect would be for all of the country, we shall see. Neighboring countries in the region, one of them Moldova actually, where people pay $540 for cubic meter of gas, which is the world market price. Yet last year, economic growth, the GDP growth was 8.9%, almost 9% in the country. They entered this path in 2009, 4 years ago. Of course, 2010 and 11 were not the best years, but 12 was already positive, and 13 is hugely positive. It's better than China. China grows 7.8%, right? Moldova grows 9%. Poland, you know, Georgia, some other countries that entered that path too, and after some adjustment period, they returned to a strong, and I should stress that, sustainable path of economic recovery and growth. Now, do Ukrainian people, East or West, have a patience to wait for this adjustment period is to be seen. And of course, we appeal to the Ukrainian people to have this patience, because that is the price of Ukrainian independence. Having said that, the final point that I would like to make is that we understand that there are layers of population that, due to different reasons, and one of them could be economic decline, especially prevalent in some of the company cities in the East, company industrial cities, because if the company doesn't operate, then the whole city becomes stagnant. Then, of course, they enter the layer of the population that will be assisted. So we are developing a very targeted assistance program, which is, by the way, is already based on the programs that Ukraine has. So it's not that we are doing that from scratch, but we are quite significantly increasing that that support too. So we should see that as a two-way street, to summarize my answer. We should see that as a two-way street. On the one hand, subsidies are going away, the prices are going up, and that's a good thing, especially in the case of the families that are using large homes or large apartments, because they were subsidized the most in the past. So gradually, and that would be quite quickly, they will pay the market price. And then we are also expanding the layer of the people that will get the social assistance while they are in between the jobs or looking for new jobs, so they don't have the income sufficient enough to cover for that. Thank you. One more here. Lucian Kim from Slate. Very brief question and a bit of a follow-up. First of all, what would you call the biggest challenge facing you as minister right now? And Putin yesterday mentioned that he basically gave Ukraine 1 month to pay back its gas debt. How do you see that, also in relation to what you just said? Look, I can combine two issues and say that the biggest challenge was Putin. I wish during the last 50 days we would concentrate
solely on budget and economy and entrepreneurship and deregulation. But we had to deal with the Crimean crisis. Well, actually, this very center was established in response to that. And now we have the situations in the east of the country. So let me then deal with the second part of your question. Look, there are interests on both sides. And at the moment, I'm talking about economic interests. Ukraine, I mean, due to the reasons that I mentioned in one of my previous answers, is one of the biggest clients of Gazprom. Now, before entering the government, I tried to treat my clients nicely, you know. Some of them had difficulties, so we would discuss, when they will pay back, but client is a client. Now, even now in the ministry, I mean, we believe that the whole society is clients, so, I mean, you cannot complain about your clients. You're lucky with the clients you have, right? So, my point here is that it's a two-way street. It's a two-way street, and I'm glad that, glad that the tone is softer, because I think a week ago that very statement was put in a much harsher terms. So eventually, I hope that we will find the resolution, because again, we need a sensible solution for both parties. Thank you. Okay. Повертаючись до вчорашньої цієї домовленості про деескалацію, власне, як це вплине на українську економіку? І тут же чимало запитань виникло у експертів, тому що перед цією домовленістю дуже багато було заяв, зокрема, з російської сторони, про те, що вони готові йти на якісь поступки у відповідь на те, що Україна фактично здасть Крим і згодиться на те, що він, ну, скажімо так, законно відділився. Говорилося і про кредити, зокрема, про те, що Росія може надати. На якому плані от на даний момент вибудовуються ці економічні стосунки? Чи заплановані, можливо, якісь перемовини економічні? І чи не було якихось там кулуарних зустрічей, які б стосувалися цих питань? Дякую. Ці всі розмови, які відбуваються, вони базуються на, так як я говорю про пріоритет нуль, є пункт нуль. Україна не погоджується з анексією Криму і вважає це порушенням міжнародних прав. Потім можемо говорити про будь-що. Тобто це перше речення, яке, якщо в мене є, я, правда, називаю це не кулуарними зустрічами, а епізодичними зустрічами. Це перше речення, яке я говорю всім своїм колегам, в тому числі російським. Ось. Ну, ще раз кажу, що вони ж також розуміють, і всі розуміють, що ми зав'язані. І Росія зав'язана достатньо серйозно. І не тільки на тому факті, що Україна використовує, стільки купує російського газу. Там є і багато інших зав'язок і прив'язок, ось, які дуже важко відновити, обрізавши ці речі. Тому, власне кажучи, я б хотів би, щоб ці зустрічі були більш регулярними, менш епізодичними, більш системними. Вчора ми це бачили в Женеві. Це вже, ну, це серйозний рівень, це серйозні розмови. Це, врешті, визнання проблематики. Мені навіть, знаєте, трошки смішно говорити, що я далі чую там фрази, що ми не визнаємо ваш уряд. Ну, тобто, це також мішим якось. Давайте це якось будемо вирішувати, бо ви, якщо хочете вирішення цих проблем, про які ми тут говоримо, то, ну, якщо весь світ визнає, напевно, що варто визнати, напевно, в якийсь момент. Ось. Ну, і з цим можна сідати і вести розмови, бо я це і в цьому залі багато говорив про те, що проблематика, яка є, вона діє на інтереси, на взаємні інтереси, тобто на інтереси обох сторін. І є проблематика, яка є спільна. Тобто, ну, ми десь у пласті країн, які мають вищі амбіції, більші амбіції, і в економічному плані також, які мають вищі амбіції в плані легкості ведення бізнесу, які мають вищі амбіції з питань захисту інвестицій, захисту прав, з приводу переходу з ресурсної економіки в інтелектуальну. Ну, я б хотів би чим пошвидше перейти до цих після наших перших фраз,
поки ця проблема не вирішиться, ми все одно повинні з цього починати. Але далі обговорювати речі, які би давали нам спільні рішення, можливо, деякі задля цього. І я завжди кажу, що ну, не економістам пояснювати, що торгівля завжди, завжди є взаємовигідна. Стрільба або навіть тикання дулами є, мені здається, що завжди програшне. І от я, зокрема, чую, все більше зараз чую про, ну, наприклад, економічні перспективи Криму на це літо. От я сумніваюся, що є кращий приклад того, що, ну, і що ми в результаті зробили. Тобто, я не знаю, про який туризм, наприклад, можна говорити влітку. Тобто, і це такий, ну, серйозний масив грошей, який втрачений. І пояснювати, що ми його відновимо там через якийсь час, ну, обіцянками, як кажуть, можна поживляти себе, але для чого було втрачати це літо? Так? Тобто люди втратили, я думаю, що достатньо серйозні доходи, і компанії втратили достатньо серйозні доходи. Це от є приклад того, коли через ескалацію ми приходимо до варіанту програш-програш, а не виграш-виграш. Дякую. Доброго дня, телеканал. Кримінальних справ проти підприємців. Чи можете прокоментувати цю інформацію? З чим це зв'язано? Чому закрили? Це фраза, якщо ви не хочете джерело цитувати? Ну, бачите, так. Це сьогодні, на сьогоднішній годині запитань уряду. Прем'єр-міністр сказав про цей факт. І він дав пояснення. Тобто його пояснення є таке, що ці справи були, очевидно, рейдерством бізнесу, і очевидно, що вони повинні були бути закритими. Маємо запитання тут. Доброго дня. Наступного чину. Глобальний фонд для боротьби з ВІЛ-СНІДом, туберкульозом та малярією минулого місяця написав в Україну листа про те, що готовий інвестувати в подолання епідемії ВІЛ-СНІДу в Україні 184 мільйони доларів протягом наступних 3 років. Разом з тим, структура фонду глобального вимагає гарантування інвестицій з боку країни, як мінімум на початковому рівні близько 15% від тої суми, яку фонд без повернення хоче інвестувати в оздоровлення української економіки. І діяльність фонду в Україні, вона є результативна. Було зменшено кількість смертей від СНІДу, кількість нових випадків. Лікується 55 тисяч платників податків наразі. І чи готова Україна гарантувати вже цього року, тому що треба подавати заявку Україні протягом цього літа, чи готова Україна гарантувати вливання таки в економіку України і життя своїх платників? Як ви поставили це запитання. Я не хочу відповідати питанням на запитання, хто саме, який орган повинен давати ці гарантії. Ось. Бо тут може бути дискусія. Про що? Ну, Кабмін, напевно, з подачі Міністерства охорони здоров'я. Ні, ну, один з. Да. Добре, дякую, що ви також мені про це сказали. Я це записав. Так, як воно прозвучало від вас, то хто б не захотів би. Ось. Я надіюсь, там немає якихось інших питань і інших міркувань. І тоді ми зможемо рухатися швидко в цьому плані. Jamie Detmer, Daily Beast, Voice of America. I believe there was an emergency cabinet meeting this morning. And I wondered what your colleagues were feeling post-Geneva in terms of their confidence or lack of confidence over the Geneva deal. Second question, when you were in Washington, were there any discussions about the vulnerability of Ukraine to any economic warfare Russia may want to carry out? And I'm not just talking about Gazprom. Are there other areas that you're concerned about that the Russians could be disruptive over the economy? This meeting was not super extraordinary. I mean, it was not caused by any kind of calamity. I mean, the today's cabinet meeting. By the way, we had yesterday's cabinet meeting too, late at night, 10 p.m. actually, from 10 to 11 p.m.
And today we had a meeting right after this hour of Q&A in the parliament. It's just, you know, today was convenient because all of us were present. So it was, that was basically the reasons to get together. And we had just one issue. We discussed the draft of the law on the amnesty here in Ukraine, considering the events during the last 2 months. So nothing terribly extraordinary about that. Geneva, there were a couple of questions asked in the parliament to the prime minister about Geneva. So we heard the answers. So maybe that was the reason why we didn't mention. I don't remember that we would mention Geneva memorandum in our discussions. We feel. The prevalent feeling is that it's a step in the right direction. I think we share President Obama's concern yesterday that he said that we are unsure what it all means, especially for Russia. We will see. We will see too. So we're not terribly excited about it. I mean, we know the price of words. We know the price of Budapest Memorandum, for example, too. So we are, you know, I mean, it's much tougher, you know, to kid us into some kind of memos nowadays. The development, you know, we would always say, as I just mentioned, that even the war of words is much better than the war of bullets. You know, so let's shoot with words. That's okay. You know, at the table, with mutual respect, that's fine. It's much better than shoot bullets. I understand that some moments Geneva was like this. I mean, it was quite intense, which is a normal, probably natural process when the parties don't talk for some time and have lots of issues. Now, vulnerability from Russia, or general vulnerability, let me put it this way, because it's not only Russia, it's because, you know, it could be different calamities in the world happening, of course, was discussed. Because it was actually during those very days, Saturday and especially Sunday, that events in the East were developing. And frankly, I mean, you can understand the mood of our delegation, because we were following the news very closely, because there was always the question, you know, should we go back? Should we go back? Of course, because I mean, we could see the tensions, first tensions, then shootings, then military buildup. You know, what in the world are we doing in DC? And how can we explain that back to the Ukrainian society, a part of very important 45 meetings that each of us had? So there was always the mood, you know, when is the next plane back? And of course, all of our counterparts felt that. So of course, they were following the news too. They were concerned themselves. So basically, the first minutes of discussions were spent synchronizing our understanding what's going on and what should be our first reaction. And then, of course, that was probably extrapolated. What would that mean? Again, I mean, nobody's discussing long-term future now. Midterm future. What would that mean in the midterm? The progress of events before the presidential election in Ukraine, after the presidential election in Ukraine, because that's a milestone, and it's a very important milestone. And again, just to summarize, I strongly appreciated the interest and support that we got from basically from all the parties in all of our discussions. Дозвольте, от ми багато говоримо про глобальні... Роман Іванченко, Інтерфакс Україна, інформаційне агентство. Ми багато говоримо про глобальні речі, але, як відомо, диявол часто криється в деталях і в дрібних речах. Тому хотілося б звернути увагу на те, що в підпорядкуванні вашого міністерства знаходиться така важлива річ, як контроль якості різної продукції, зокрема нафтопродуктів, що, в принципі, впливає на якість життя, і сильно, тому що це і забруднення навколишнього середовища, це і впливає також на економічну складову, тому що, як відомо, дуже багато податків іде просто як в пісок, тому через бадягу, через контрабанду і так далі. На сьогодні в Україні не існує жодної мобільної лабораторії для контролю нафтопродуктів, яка б належала державі, як це робиться у всіх державах цивілізованих. От
Фахівці рахували, що варто витратити 1% від акцизів, які збираються з нафтопродуктів, на контроль якості, і цього буде достатньо для повноцінного контролю, і більше того, цей відсоток багато разів покриється за рахунок додаткових надходжень через зменшення контрафакту і так далі. Коли все-таки можна очікувати зміни ситуації в цьому? Тому що профільні люди вже б'ються як риба об лід, я не знаю, років там 5 як мінімум, і нічого не досягають. Дякую. А профільні люди це який підрозділ? Хто ж, яке агентство, яке міністерство? У вас в підпорядкуванні... Ні, про нас я знаю, а в профільні це наші люди? Ні, я маю на увазі взагалі весь ринок. Я спілкую... Профільні, все, я зрозумів. Це ринок просто, ринок б'ється. Добре. Дивіться, ну, є, щоб також довго не затягувати, я записав, є англійською гарна фраза «noted». Ось, дайте мені трошки часу, ми з цим розберемося, добре? Дякую. Тут є ще також колеги з міністерства. Занотуйте собі також, добре, щоб ми відслідкували це. Дякую. Дякую. Останні запитання, будь ласка, Андрій Бабій. Пане міністре, знову. Скажіть, будь ласка, пан Яценюк сказав не так давно про те, що дотації, які йдуть на підтримку галузей збиткових східних регіонів, у тому числі вугільної галузі, достатні для того, аби взагалі закриті і просто нормальне безробіттю, допомогу. Дуже нормально. От, дуже і нормально. Які плани уряду стосовно того, аби припинити діяльність цієї чорної діри, яка висмоктує гроші, вона все одно до тих людей не доходить, вони незадоволені, вони бідні на Сході і бунтують лише проти влади, а на цьому наживаються злочинні угруповання. Дякую. Дякую. Знаєте, є хороша фраза, вона в оригіналі англійською звучала, це Рам Емануель, я думаю, сказав, це колишнього, that never waste a good crisis, right? Не втратьте можливість хорошої кризи, тобто не втратьте хорошу кризу. Never waste a good crisis. І я думаю, що зараз якраз дуже така хороша можливість в Україні, тому що коли грошей навколо є, типу, здається, що багато, ну тоді всі. Це я отак от худів, поки я в уряд не потрапив, то я худів, чесне слово, завтра. Завтра дієта. Ось. А між іншим, я, знаєте, ну і давайте я спочатку про серйозне, а потім я розкажу про реальних 50 днів в уряді. Окей. Ми наблизились до цього моменту. З приводу серйозного. Те, що в скарбниці все ще не дуже густо, є хороша можливість переглянути будь-які програми. І я захоплююсь, між іншим, з професіоналізмом міністра фінансів і його міністерства якраз в цьому плані. Тобто це досвідчені люди, які знають про програми, і звідки гроші йдуть, і куди вони виходять, і все решта. І там вже фактично обрізано достатньо велика кількість програм. Цією конкретною програмою треба все-таки дуже обережно, зважаючи на інші питання, які тут звучали у нас, тому що тут, щоб ми не виплеснули, як кажуть, так? Ось, тому що, зважаючи на чутливість самого питання. Але кожного разу повинно бути таке прискіпливе, свіже око, яке каже, це варта програма чи це не варта програма, яка там математика. І прем'єр-міністр, по суті, говорить справді про математику, що якщо нічого не робити, ну, це просто це математика, це так не буде, очевидно, що галузь буде. І ті економічно здорові підприємства, які виробляють і отримують прибуток, повинні виробляти і отримувати прибуток, бо це нормальна економічна діяльність. І врешті інші клієнти їхні, ми також згадували це слово сьогодні, які використовують це вугілля на своїх підприємствах, то краще, напевно, щоб вони використовували українське вугілля і оплачували працю українських шахтарів, знову ж таки, якщо це економічно обґрунтовано, або особливо, якщо це економічно обґрунтовано. Ось. Але з приводу багатьох інших економічно необґрунтованих видів діяльності, а тим більше ті, які затьмарені запахом, і не тільки запахом, а й виглядом не дуже правомірних дій, які, власне кажучи, призводять до втрати, до серйозних втрат грошей, очевидно, повинні бути переглянуті, і зараз якраз є хороший момент для цього. Ну, я хотів, насправді, закінчити по-іншому, тому це буде ще передостання річ з мого боку. Значить, за 50 днів я схуд на 8 кілограмів.
Ось. І мені, оскільки не було цієї можливості, що завтра, от з завтрашнього дня дієта, бо ми зразу включилися в режим, де я, здається, що перші два тижні, я не те, що там не обідав, я не зовсім пам'ятав, чи я їв той день чи ні. Ось. Але результат мені подобався, бо я це давно планував. Але найважливіше є те, що, знаєте що, що я вперше за цей мій третій чи четвертий брифінг в цій кімнаті, я вперше чую, тут стає жарко. І жарко не від ваших запитань, бо якраз перший брифінг, напевно, був такий, тут був жаркіший, я б сказав, бо тут ситуація була така гарячіша політично. А зараз тепліше стає, і ми з вами виходимо на вулицю, і ми відчуваємо весну. І це так чи інакше є українська весна. Весна 2014 року є українська весна. І я хочу вас привітати з цим, я хочу вас привітати з святами, які надходять, наступають. Побажати вам всього найкращого, і нехай це свято душі залишиться з нами і на літо, і на всі інші пори року, тому що нам це свято потрібно. І як ви розумієте, слово свято, я розумію, це свято духу, це свято впевненості в своїх силах, в тому, що ми переможемо ті труднощі, які в нас зараз є, тому що ми це довели на місці, які знаходяться недалеко звідси. Дякую вам, щасливо, до бачення. Дякую. Дуже дякуємо. Дякуємо, пане міністр. Дякую. Never waste a good crisis – це один зі слоганів цього центру, в тому числі. І ми